Хто це? Тато, мама, дитина. Це друге заняття з вивчення української мови для іноземних студентів Запорізького державного медичного університету. Півроку тому вони приїхали з Індії, навчаються на першому курсі і почали вивчати українську. Засвоїли літери абетки і зараз із них складають слова. Мама там. Мама там. Добре, так, наступне. Головний секрет у цій роботі – це любов. Оце точно. Коли вони відчувають любов, і ти відчуваєш, то все вийде. Студенти приїхали ще зовсім маленькі, родини їхні далеко, вони шукають тут тепла, вони горнуться, і тому все виходить, якщо є любов. По-перше, вони ще коли тільки приїздять, і вони не розуміють, що тут на вулицях інша мова, ніж в аудиторії, вони прагнуть спілкування і з великим інтересом вивчають. Як твої справи? Як твої справи? Як твої справи? Так. How are you? Як твої справи? Answer – добре. Добре. Зараз я англійську свою трохи покращила, свій рівень, і вона мені заважає. Тому що коли я починаю говорити з ними англійською, вони думають, що це нормально, і починають активно використовувати. Тому викладач не повинен використовувати якусь комунікативну зайву мову. Другий рік поспіль Людмила Даниленко викладає українську мову і для відвідувачів безоплатних курсів. Каже, разом із ними по-новому відкриває для себе Україну. Це люди різних професій, це люди інтелектуальні, творчі, і які не можуть сидіти вдома, щоб не прийти і не отримати нові знання і цю нову енергетику, любити все українське. Я намагалася дати так, як я це відчуваю, як природу мови, а не як просто граматику, залучені правила. Також ми читали літературу, і особливо пам'ятний був вечір про шістдесятників та дисидентів. Кожен слухач підготував матеріал і про певних персонажів, наприклад, про Аллу Горську, про Василя Семененка, про Грицька Чубая та інших. І люди багато не знали цього і відкривали для себе Україну по-новому. Бачу моє тут місце, тому що не вистачає в мене, словникового запасу не вистачає. Не вистачає інколи елементарних знань, розуміння, як використати те чи інше слово, за рахунок того, що все ж таки великий відрізок мого життя, він прийшовся все ж таки на російську мову, і до 14-го року я фактично спілкувався російською мовою. З нагоди завершення першого півріччя занять на безоплатних курсах Людмила Даниленко запросила на відкритий урок 25 грудня своїх студентів – громадян Нігерії, які українську мову у медуніверситеті вивчають третій рік поспіль. Я дуже хочу, щоб ви послухали їх. І якщо у кого є проблеми з вивченням мови чи спілкуванням у місті, то ви зрозуміли, що це просто. І потрібно говорити українською. Якщо ці суперхлопці навчилися говорити, то ви, звичайно, також навчитеся. Ми з нашим викладачем, ми розуміємо українську мову. А зараз ми навчаємо третій курс. Ми вже знаємо українську мову добре. Хочемо спілкуватися з людьми з українською мовою. Вона наша мама в Україні. Вона дуже гарна і вона дуже знала українську мову. Вони взагалі не використовують імен наших. Вони інколи забувають, як назвати. Вони можуть плутати наше прізвище, наше ім'я. І для них взагалі назвати на ім'я викладача – це дуже інтимно. Це вже якщо вони закінчили, наприклад, третій курс, ми далі вони вже не вивчають українську мову. Є у мене такі студенти окремі, яким я дозволила називати себе на ім'я. І для них це велика честь. Разом зі студентами самовдосконалюється і викладачка. Цьогоріч почала писати рецензії на книги сучасних українських авторів. Її перший досвід – рецензію на книгу Сергія Осоки «Трилини для Марії» – оцінило фахове міжнародне журі. У номінації «Читач року» конкурсу «Книга року BBC-2021» перемогла запоріжанка. Я пишу докторську дисертацію, у мене є науковий консультант Софія Філоненко. І одного разу вона мені написала, чи не хочете ви взяти участь у конкурсі.
Я все погоджуюся, мені це цікаво, тому що я раніше рецензії не писала, я писала тільки наукові статті, і вона мені запропонувала книги, які я можу обрати. Я вибрала цю книгу з «Трилини для Марії», я її прочитала, а пішла зразу в бібліотеку, в нашу книгарню є купити її. Наша господиня Яна Терлицька мені сказала, оця книга переможена книга року. Вона каже, я відчуваю це. Так вона чомусь сказала, я її прочитала, я написала рецензію. Книга не перемогла, щоправда, у номінації, але перемогла ця рецензія. Ще однією нагородою Людмила Даниленко вважає те, що на цьому ж конкурсі у номінації «Дитяча література» перемогла книга з її другою рецензією «Союз радянських речей». Викладачка каже, планує і надалі писати рецензії для літераторів, заохочувати сучасників говорити рідною мовою та затверджувати у Запоріжжі українську Україну. Ольга Ларіонова, Олег Строгунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.